Шановні колеги, агресія триває вже 10 років насправді, і ми всі це пам'ятаємо. Ви знаєте, щойно приїхав зі Львова, про що люди говорять в перукарні? Говорять про те, що хапають людей на вулицях, везуть на фронт, дають гранату і кидають на танк, а потім розбомбили цілий потяг і не знають, де ці люди. Люди ховаються по хатах, в кадрах показують ТЦКшників, які нібито когось десь хапають. Дійсно хапають, і дійсно за це потрібно карати. Але ж справа в іншому. Подивіться, як ми змогли всі мобілізуватися, коли намагалися зробити все, щоб отримати американську допомогу. І влада, і опозиція, і президент, і парламент, і уряд, і церкви, і релігійні організації. Бо коли ми разом, у нас все виходить. А коли в нас намагається політична влада покласти відповідальність за мобілізацію лише на військову, коли одні думають, як сховатися, а інші думають закрити очі і цього не помітити, то ми маємо реальну катастрофу на фронті з браком людей. Через те зараз час до об'єднання. Зараз час всім, і Міністерству економіки, порахувати, хто саме потрібен і на яких підприємствах, тому що обезкровлювати економіку теж не можна. Зараз час розказати по засобах масової інформації, що наші військові готуються в центрах підготовки, що вони не кидаються з танком на гранату, що в нас сильна армія, що ми готові плечем до плеча захищати нашу країну. Але коли ми говоримо плечем до плеча, то плечем до плеча має стати і президент, який має не просто звертатися і говорити про необхідні наступи, а закликати до мобілізації, і парламент. Всі ці смішочки, які ми бачимо на марафоні і на телеканалах, коли висміюються військові, що обурює все суспільство, це не сприяє мобілізації. Давайте подивимося чесно одне одному в очі, чесно будемо підтримувати мобілізацію, чесно будемо робити все для того, щоб разом перемогти.